Десь на 1:30 прокинулися від взриву. Бачила ярку спишку, муж в цей час не спав, але він не встиг нас розбудити. Якраз йшов за нами, бо пролітав шахет дуже низько, його було дуже-дуже чутно. Ну, виходить, після взриву ми, звісно, поприкидалися, усі в паніці, думали, куди, що, де, а потім вже подивилися, що в нас вибитий балкон, лоджа і вікно у спальні. У мене зруйновані вікна на кухні, в спальні, а також у гостині зруйновані вщент. Також всі там речі, які стояли на полицях, те, що вони всі на полу і все, тобто і рамки, і всі фотографії. А там же подвое.